Вітання усім, хто долучився до ефіру першого Подільського. Головні новини Хмельниччини до вашої уваги за мить. Дізнайтеся більше разом з нами. У зв'язку з ударами росіян по енергетичній інфраструктурі України більшість міст скорочує рух електротранспорту. Торкнулося це і Хмельницького. Скільки тролейбусів вийшло на маршрути обласного центру цього дня і якою буде ситуація протягом найближчих днів, дізнайтеся за мить. Критична ситуація в енергетичній сфері країни та, як наслідок, ймовірні аварійні ситуації спричинили зменшення випуску тролейбусів в українських містах. Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» не стало винятком. У четвер 20 жовтня на маршрути міста вирушили не всі одиниці транспорту. Така ж ситуація буде спостерігатися завтра з 7 до 22 години. Проте, як запевняють на підприємстві, вони забезпечені великогабаритними автобусами, які максимально задіяні на маршрутах та курсують у штатному режимі. Надалі «Електротранс» діятиме в рамках вказівок енергослужб. Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» сьогодні працює в рамках жорсткої економії електроенергії. Так, із запланованих 75 тролейбусів на маршрути міста виїхало лише 60. Вже з 10:30 ранку на маршрутах залишилось лише 30 тролейбусів. У другу зміну виїхало 45 тролейбусів. Після 20:00 вулицями міста курсуватимуть лише 15 тролейбусів. У Славутській громаді в разі відсутності електрики оповіщення про повітряну небезпеку буде здійснюватися за допомогою автомобілів через гучномовці. У церквах у цей час додатково битимуть в дзвони. Тож в разі такого сповіщення містян просять подбати про власну безпеку і спуститися в укриття до відбою повітряної тривоги. Впродовж жовтня на Хмельниччині у пожежах загинуло 6 людей. З початку року це вже 44 жертви стихії. Причинами лиха стали нехтування правилами пожежної безпеки, переважно порушення правил експлуатації печей, замикання електромережі чи необережність під час куріння. Ще одну смерть у вогні зафіксували напередодні. На території приватного домоволодіння у селі Клипачі Ганнопільської сільської громади загорівся сінник. Площа займання склала 9 квадратних метрів. Прибувши на виклик, надзвичайники виявили там тіло 72-річного чоловіка. Як припускають, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем, тож оперативники просять берегти себе та не нехтувати правилами пожежної безпеки. До Хмельницького слідчого ізолятора намагалися передати заборонені речовини у пакеті з цукром. Під час огляду поштової посилки, яка надійшла на ім'я ув'язненого, співробітники установи зафіксували спробу доставки білого порошку, схожого на наркотики. Підозрілий пакунок вилучили правоохоронці для проведення експертизи та внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. За схвалення дій держави-агресорки в забороненій в Україні соцмережі засудили шепетівчанина. Зі своєї сторінки чоловік з травня по липень репостив та ставив вподобайки на постах, що підтримують тероризм Росії. Чоловік заперечував факт збройної агресії проти України. За це колаборанту призначено покарання у виді 10 років позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування. Отримати громадянство України буде складніше. 309 народних обранців проголосували за новий закон у першому читанні. Імовірно, невдовзі іноземці, які хочуть отримати український паспорт, складатимуть іспит на знання державної мови, історії та Конституції України. Чи підтримують таку ініціативу жителі Хмельницького, дізнавалися наші колеги. Ймовірно, невдовзі, аби отримати українське громадянство, бажаючі повинні скласти іспит на знання української мови, Конституції, історії України. Як ви ставитесь до такої ініціативи? Ну, я ставлюся позитивно. Я думаю, що нашу українську мову повинні знати всі українці і нею розмовляти. І це дуже хороша ідея, на мою думку. Взагалі, то українську мову, звісно, треба знати, якщо ти живеш в цій країні, країні. Насчет Конституції, да, щоб вони хоча б поверхнесно були знайомі з нею. Фактично положительно. Чому?
Потому что везде, как при получении какого-либо гражданства, здаються екзамени. Я розумію, що це є правильним рішенням, тому що кожен громадянин країни своєї повинен знати і Конституцію, свої права, гарантії, які прописані в основному законі України. І це є правильним рішенням. Хай здають. Позитивно. Чому це рішення є позитивним? Ну, якщо вони хочуть бути громадянами України, вони принаймні щось про цю країну мають знати. Ставлюсь дуже позитивно. Чому? Вважаю, що кожен громадянин України повинен володіти ось цими знаннями і відповідно їх застосовувати на території України. Невдовзі бажаючи отримати громадянство України складатимуть іспит на знання української мови, історії та Конституції України. Як ви ставитеся до такої ініціативи? Позитивно, тільки позитивно. Чому? Ну, ми живемо на Україні, ми маємо володіти українською мовою і не розмовляти мовою загарбника. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль оголосив про зменшення температурного мінімуму у квартирах до 16 градусів та зауважив, що зима для українців цьогоріч буде важкою. Тож, як не замерзнути у власних домівках? Наші журналісти зібрали для вас альтернативні способи, не пов'язані з використанням електроенергії. Цього року температурний мінімум під час опалювального сезону в квартирах буде зниженим – 16 градусів. Це пов'язано із масовими ракетними атаками країни-агресора по енергетичних об'єктах України. Хмельничани уже мають ідеї, яким чином будуть рятуватися від холодів. Тепла одежа, теплі ковдри, теплі доски, теплі бутилки під ковдру і дітей також під ковдру. У мене великий запас дров і дві грубки, якщо не буде газу. Нам вистачає вполне. Ну, в нас єдине спасіння – це плита газова, дай Бог, щоб був газ, хоч трошки. Ну і теплий одяг, одіяла, чиї, таке все. Альтернативним і найдоступнішим джерелом тепла можуть бути грілки. Найоптимальнішими вважаються гумові ємності різних розмірів. Вони тримають температуру декілька годин, що забезпечить комфортне засинання. З настанням холодів попит на грілки очікувано значно зріс. Однак, кажуть в аптеці, їх вартість не змінювалася. У нас в асортименті представлені грілки гумові трьох різних об'ємів – літр, 2 літра і 3 літра. Ціна коливається від 113 гривень до 134. Набирайте теплу воду, не занадто гарячу, щоб не було опіків при тривалому контакті з шкірою. Випускати повітря обов'язково і добре закручувати корком, щоб не було протікання води. А от за підвищеної температури тіла використовувати грілки не радять. Втім, це не єдиний спосіб, яким можна зігрітися. Допоможе почуватися краще чай та інші гарячі напої. А ще рекомендують лікарі, дієвою буде і кілька хвилин руханка. Я пораджу спеціальні вправи для зігрівання. Наприклад, просто стискання пальців рук, навіть пальців ніг, от такі статичні напруження м'язів і повторення цієї статичної напруги теж буде зігрівати організм. Багатошаровий правильний одяг з натуральних тканин, калорійне харчування. Наприклад, морозиво взагалі нас не охолодить, а навпаки зігріє, тому що воно калорійне, адже калорії – це енергія. Окрім того, слід подбати про утеплення оселі, заклеїти шпарини на вікнах, постелити килим та запастися ковдрами. З літа в обласному центрі працює волонтерська пошта. З Хмельницького безкоштовно пакунки відправляють на фронт, у напрямки, де не працюють поштові служби. Працівники філії приймають посилки з понеділка по четвер з 10 до 17 години за адресою Кам'янецька, 63/1. Як повідомили у мерії, горизонти волонтерської пошти розширились. На цьому тижні пакунки для військових повезуть і у Херсонський напрямок. Передати можна усе, окрім алкоголю. Професія, яка заслуговує поваги. Традиційно 20 жовтня у світі відзначають День кухаря. Цей рік для місцевих кулінарів видався вкрай важким. Від початку повномасштабного вторгнення у Хмельницький сотнями приїжджали внутрішньо переміщені особи, які, звісно, потребували найпростішого – поїсти та знайти прихисток. І саме першу місію взяли на себе майстри своєї справи. Майже 8 місяців без вихідних. Викладачі та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг від початку повномасштабного вторгнення щодня працюють на кухні. І навіть своє професійне свято відзначають, готуючи комплексні обіди. Адже вже за кілька годин у місцевому ресторані зберуться гості нашого регіону. Пригадують, у перші місяці війни кільком кухарям вдавалося нагодувати близько 1500 переселенців. Зараз в середньому харчуємо десь 350-300 чоловік. Готуємо комплексні обіди.
перше, друге, салат. Якщо є по можливості, ми навіть готуємо якісь м'ясні підливки. Кулінари зізнаються, спочатку було важко. Об'єм роботи на кухні був нереально великим. За день дівчата чистили щонайменше мішок картоплі. Проте усі чітко розуміли, що без їхньої допомоги не обійтися. Зараз такий час, що всім важко. Так як ми кухарі, то нам важко по-своєму, тим людям, що на передовій, важко по-своєму. Тут ми стараємося внести свою частину, внести свій вклад, допомогти постраждалим людям, намагаємося все зробити, що від нас залежить, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Кожного дня учні центру долучаються до приготування страв. Відтак вони на практиці реалізують здобуті знання, що в майбутньому допоможе у працевлаштуванні. Обрала професію кухар, тому що вона дуже різноманітна. Мені подобається готувати страви, а ще більше їх презентувати. Насамперед можу сказати, що коли розпочалася війна, дуже потрібно було людям їсти та де спати. Тому ми робили максимум, щоб їм допомогти. З такими відданими та професійними кухарями Хмельницькому вдалося із гідністю витримати кулінарний фронт, що вкотре доводить – українці, коли приходить біда, стоять один за одного горою. Повномасштабна війна, яка триває в Україні, уже 239-й день зруйнувала мирне життя та плани сотень тисяч українців. Особливо важко зараз тим, хто через окупацію чи бойові дії втратив чи тимчасово покинув рідну домівку. Втім, багато переселенців знаходять у собі сили не лише адаптуватися у нових для себе містах, а й будувати у таких умовах нову справу. Одна з таких переселенок – Тетяна. Про те, як вдалося організувати омріяний бізнес з нуля, дивіться в сюжеті. Це якраз філодендрон, то що я кажу, можна завести. Це він називається Prince of Orange. Це, мабуть, один з моїх улюблених. Це теж зелена гуманітарка, яку мені прислали. Цих двох красенів привезла на офіс першого Подільського Тетяна. Дівчина ще з початку повномасштабного вторгнення перебралася із Києва до більш мирного Хмельницького. Ще в столиці Тетяна почала вирощувати та колекціонувати кімнатні рослини. У новому місті цю справу не покинула, адже це для неї особливий ритуал. Це свого роду як медитація. Тобто, коли я займаюся рослинами, я не думаю про те, що робиться. Я не думаю про ці ракети, про ці дрони, про війну, ні про що. Тобто, в мене йде повністю концентрація на тому, що я роблю. І це дуже відволікає. Або коли в тебе, наприклад, поганий настрій, ти просто дивишся на ту красу, яка в тебе стоїть різнокольорова, і це дуже заспокоює і дуже тішить. В арсеналі дівчини зараз більше сотні видів кімнатних рослин. Найбільше любить яскраві та невибагливі у догляді квіти. Зі столиці, на жаль, не вдалося вивезти екземпляри, тому у Хмельницькому довелося починати справу з нуля. Але небайдужі допомогли поновити колекцію. Коли почалася війна, ті, хто не поїхав, у кого залишилися рослини, вони почали ділитися з тими, хто втратив все. Я перший місяць взагалі не могла дивитися на рослини. У мене була така якась болісна відраза, але десь у квітні я зрозуміла, що мені потрібно це все знову. І дівчата мені просто почала писати, кого що є, і мені дівчата просто з усієї країни, України почали присилати, кого що є. Кімнатні рослини потребують турботи протягом усього року, каже дівчина. Але для того, щоб милуватися гарним цвітінням і запахом, необхідно ретельно дотримуватися правил щоденного догляду. Якщо такий варіант не для вас, існує й багато непримхливих видів. Це якраз філодендрон лайм, його також можна завести новачку спокійно. Він взагалі дуже легкий, він яскравий. Все, що йому потрібно, це сонечко, це поливати час від часу, тобто не заливати, і він буде тішити своїми яскравими листочками. За кілька тижнів колекціонерка вперше у Хмельницькому організовує тематичну зустріч для любителів рослин, на яку запрошує усіх охочих. 12 листопада буде захід, це своп, плент своп. Значить, що таке своп? Своп – це коли люди приносять свої рослини, або віддати, або продати, або обмінятися з тими, хто любить свої рослинки. Приходьте з зеленими, приносьте щось на обмін, щось на продаж. Просто приходьте познайомитися, попити кави. Кімнатні рослини, вирощені власноруч, дівчина продає у своєму інтернет-магазині і переконує інших – розпочати все з нової сторінки не страшно. Небайдужі та єдині. Український співак Коля Сірга із культурним десантом завітали до Хмельницького. Нині вони презентували новий проект «Разом», головна мета якого – допомогти постраждалим територіям – Куп'янську, Балаклії, Ізюму, Вовчанську та іншим. Як містяни можуть долучитися до проекту, розповімо далі.
Микола Сірга та культурний десант приїхали до Хмельницького. Спільно вони презентували новий волонтерський проект «Разом», головна мета якого – об'єднати жителів Заходу та Сходу України. Це було дуже складно зробити протягом всіх років незалежності України, а зараз, знаєте, як люди об'єднуються у біді, і зараз є можливість це зробити. Ми багато працюємо культурним десантом на деокупованих українських територіях і спілкуємося з людьми там. Території деокупували, а тепер потрібно деокупувати людей. Багато в кого залишилися, скажімо так, занози цієї російської ментальності, російської пропаганди. Саме цей душевний стан культурний десант намагається вилікувати співами і розмовами. Ба більше, в рамках проєкту волонтери розпочнуть благодійний збір для жителів Сходу. У першу чергу необхідні велосипеди, адже це єдиний доступний вид транспорту для людей на деокупованих територіях. Є потреба у мобільних телефонах та теплих речах. Ковдри, грілки, спальники, примуси збирають все, що допоможе легше пережити зиму. Це книжки українські та журнали. Це музичні інструменти, бо зараз у людей там є час для того, щоб вивчати щось нове, і саме це буде відволікати від того, що відбувається навколо. І коли ми віддаємо щось, що нам належало, ті ж самі музичні інструменти, велосипед, в нас з цим пов'язані певні спогади. І ми передаємо частково ці спогади. І це значно більше емоційна включеність, ніж коли ми щось купили і просто передали. Учасники культурного десанту просять усіх вкласти більше душі у речі, які вони приносять. Тобто за змоги додати лист із розповіддю про саму річ або із особистими переживаннями щодо воєнних дій в Україні. Хмельницькому не нове допомагати іншим містам. І після деокупації саме Київщини ми допомагали і Бучі, і Ірпеню, і Коцюбинському. Нині ж хмельничани розпочнуть черговий збір для деокупованого Ізюму. Долучитися можна до 10 листопада, локація – кінотеатр Шевченка. Як зазначають організатори, це тільки перша хвиля, далі більше. У наших силах допомогти українцям зі східних регіонів швидше оговтатися від страхіть війни, які вони бачили на власні очі. Українці – сильна нація, тож обов'язково переможемо. А головні новини дізнавайтеся на Першому Подільському. Ми працюємо для вас.